команди «Новатор місто Хмельницький» та «Юридична академія місто Харків». На майданчик запрошується стати рашистська команда «Новатор місто Хмельницький». Номер 5 – Перепаня Андрій. Номер 7 – Демін Олексій. Номер 11 – Дарія Ярослав. Номер 13 – Дашенко Павло. Номер 16 – Валасюк Юрій. Номер 17 – Федоренко Дмитро. Ліберо номер 1 – Попов Сергій. Капітан номер 17 – Федоренко Дмитро. Володимир Кращик Ковальчук Роман. Тренер спасибо. Перша партія на користь команди «Новатор» міста Хмельницького. Команда «Новатор». Рахунок в партіях 3-0 на користь команди «Новатор» місто Хмельницький. Качок – це добре, і результат, який дозволив нам піднятися вверх в турнірній таблиці, він, звісно, мене задовільняє, але якість гри також поки мені не подобається. Команда наша поки що не схожа на ту машину, яка діє як швейцарський механізм. Нам ще потрібно багато працювати, якщо ми хочемо щось досягти в цьому чемпіонаті. Я не бачу стовідсоткової взаємодії між гравцями і гравці заміни. Епізодично підсилюють ту команду. Сьогодні, наприклад, я не задоволений грою запасних гравців, за виключенням Михайла Хлопчука, я його виділив в кращу сторону. Він зумів допомогти команді зіграти в третій партії.
добитися того результату, який є. Ми могли, скажімо так, і не виграти третю партію з огляду на те, як ми граємо потім в чемпіонаті, чому команда наступає склад емоційний. От і вона зарано вірить в перемогу. На цим моментом фізично нам потрібно працювати. Хочу поздравити новатор Хмельницький, чесно, за роботами 6 очками. Ну, по нашій грі можу сказати, що коли пішло з команди 4 основних ігрока, дуже тяжело молодежі покуда замінити їх. Тому такі провали глибокі в кожній партії.